Можеш перестати? Ой, Олено, порозмовляй зі мною, я сумую, сумую за тобою. Ой, Олена, розмовляй зі мною, я... Перестань. В тебе вийде. Діма! Зараз. Стирили мій гаманець. Я казав, що краще було полетіти літаком. Паромом було б дешевше. Ну ти маєш свій паром і свою Польщу. Взагалі то було дурне. Дурне то є! Діма! We were robbed. Tam jest kolejka. Potrzeba nam... We were robbed. Kradli nam paszport. To stańcie w kolejce. Nie mamy czasu. Ukradli паспорт. Немає часу. часу. Паром завтра. Ja nie rozumiem. Вертаємось додому. Нікуди не вертаємо. Але в Швеції також є наркотики. Це нічого не дасть. Але нема Івана, Ігора, Богдана і інших тих ідіотів. Там буде нам легше. Там є багато продюсерів. Запишеш диск. Poczekaj тут. Dobry dzień. Chciałam zgłosić kradzież paszportu. Kogo ukradli? W pojeździe. Куди йдеш? Відлити. Почекай хвилину, зараз піду з тобою. Ти не моя мама. Залишиш мене? Kogo ukradli? Tak, w pociągu. Jutro rano, sьогодні, dzisiaj o 18 godzinie wypływa prom. To pani poczeka chwilę. Laskowski, a gdzie są twoje raporty?
Tak, zaraz, ale teraz jestem zajęty, mam ważną międzynarodową sprawę. Jutro wszystko ma być u mnie na biurku. Skąd znasz polski? A gdzie ty mnie nauczył? Чого він на тебе так дивиться? Bo він милий. Я думав, що ти маєш краще. Ja też. No скоріше. Ти йди туди, я піду сюди. Чого це було біля мосту? Ти впевнена? Ну то йди з ним. Musimy wracać. Daj. Sama robiłaś? Masz złe? Nie no, super. Żona ci nie gotuje? Mieszkam sam. Już nawet zacząłem gadać z pająkami. Co? No w domu. Słuchają cię? Czemu nie znajdziesz sobie dziewczynę? Wiesz co? Wolę być sam niż przez kogoś płakać.
Milicja go zabrała. Nieprzytomnego. A nie próbowałeś na odwyk na Ukrainie? Uciekł po 2 dniach. Co ty zdobiewni? Я знайшов паспорт, ми встигнемо. Możesz nas zawieźć na prom? Що ти йому пообіцяла? Що відсосеш? Тебе? Скоріш. Нікуди з тобою не пливу. Це був останній раз. Іде. Клянусь тобі, це був останній раз. Іде.